Перше, що скажу, руки геть від профспілок. І буду це скандувати, поки ця виконавча служба не піде. Перед стінами так званого будинку профспілок самого ранку. І не віддають приміщення на площі Народній адміністративному суду. Як будемо працювати? Як і працювали. Нічого не міняється. Чергові виконавчі дії. Виконавча служба вже рік, більше року не може виконати наказ господарського суду. Ми в цій ситуації безпомощні. Виконавці вже й не пам'ятають, в який раз приходять виселяти профспілки. А ті, в свою чергу, переконують – рішення незаконне, адже ще не всі суди завершені. Варто додати, вже не перший рік триває судова тяганина в боротьбі за будинок на площі Народній. Борються за право на власність профспілки та адмінсуд області. А сьогодні ми судимося з тим самим судом, і у нас завтра судове засідання одно, 22-го засідання друге, і 28-го Київський адміністративний суд розглядає черговий раз справу. І тільки уявіть собі, що адміністративний суд Києва розглядає нашу справу, і ми судимося з адміністративним судом Закарпаття. Це один і той самий суд, одна та сама судова система розглядає одну і ту саму справу. Це унікально. Представники профспілки вважають захоплення приміщення рейдерським. Відступати, кажуть, і не думають. Це профспілкова будівля. Була, буде, і до тих пір будемо стояти, доки вони нам не віддадуть. Вона має захищати їх інтерес. А ми що робимо? Ми це відстоюємо кожен день. У них голова болить, що як зберегти приміщення. Голова обласної ради профспілок каже, зустрічався вже з представниками європейської місії у складі представників профспілок різних країн. І ті пообіцяли допомогти захистити українські профспілки на європейському рівні. Ну а чергова спроба виселити профспілки закінчилася фіаско.